О 14 годині 10 хвилин 15 липня до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу на Гончарівському військовому полігоні, яка виникла під час навчальних стрільб з подальшим розповсюдженням вогню на території лісового масиву Чернігівського військового лісгоспу. Повітряною розвідкою встановлено, що пожежа має три осередки загальною площадю 20 гектарів. До гасіння пожежі залучено 19 одиниць техніки, 243 чоловіка особового складу. У тому числі від Державної служби надзвичайних ситуацій 9 одиниць техніки, 43 чоловіка особового складу, 1 гелікоптер Мі-8 та 2 пожежних літаки. Загрози населеним пунктам немає. На місці працює оперативна група.